На моторошну знахідку натрапили місцеві жителі неподалік обласної лікарні. Згодом відео опублікували у соцмережах. Просто неба у посадці виявили купу кісток. На місце викликали правоохоронців. Інформацію про кісткове звалище отримали і спеціалісти Держпродспоживслужби. Найголовніше, найпершочерговим завданням було зафіксувати цей факт і вжити всі вичерпні необхідні заходи, які унеможливлюють розповсюдження, які можуть бути причиною виникнення різноманітних інфекцій. У соцмережах подекують, що бачили, як звідси виїжджав білий мікроавтобус. Спеціалісти кажуть, можливо, рештки тварин були залишені просто неба підприємством, яке займається переробкою м'яса. На перший погляд було встановлено, що дані продукти побічного походження, тобто мають ознаки промислової та професійної обробки. Така продукція має бути утилізована лише на спеціалізованих підприємствах. Втім, ці кістки вирішили знищити на місці. З метою нерозповсюдження і тому, що вони є невідомого походження, тому було прийнято рішення зробити це на місці виявлення. Кістки облили займисто речовиною та спалили. Після на земельній ділянці провели дезінфекцію. Тих, хто влаштував моторошне звалище, встановлює поліція. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та керівництво відділення поліції. 8 грудня правоохоронці спільно з представниками органів місцевого самоврядування, ветеринарної та комунальних служб провели заходи по ліквідації кісток тварин на місці. На даний час триває перевірка. Валерій Калитан, Дар'я Зарянова, ТВ5.